Вітаю на каналі Пан Лес. Мене звати Олександр. В ефірі Шари Страху. Ремейк 23-го року. Так, це він. Я гадаю, ми закінчуємо його. Це вже буде остання серія, я надіюсь. Поїхали. Так, тут жахіття в нас. Я пам'ятаю, так, годинник страшний цокає. Я не пам'ятаю, щоб він прям цокав постійно. І в мене постійне перечуття, що він цокає не дарма. Неспроста, точніше. Я постійно щось не встигаю зробити, чи я не второпаю ці нові механіки, оці ваші. Оце. Врешті-решт, йому треба було зосередитися. Він мусив її закінчити. Та, йдемо закінчуємо. Закінчуємо повністю. Тут срака повна вже коїться в нас. Одні чорнила плавають. Ну, це дружина. Я сильно багато віддавався їй. Ну, прям дуже багато. Дім, милий дім. Ага. Отак от. Як тут страшно зроблено. Вимикається світло, і я не розумію, що коїться. Це страшно. Запрошення. Вельми шановний зраднику. Приходь. Ти відвернувся від мене в скрутні часи. Та цим ми перейматися потім будемо. А зараз забирай свій приз. Дивися, як ми покотимось униз. Останнє шоу напівмертвого подружжя. Частування для вух і очей. Це хто таке кому що пише? Алло. Це ти вже з ума зійшов? Я дізнався б твоє ім'я, я б тебе на ім'я називав. А так, ти мені нічого не кажеш і все, і будеш безіменним гнидою. Добре, пішли. 100% буде дружина знову ганятися. Ну прям я бачу. Ну ми в її... Зал готовий. Я хочу сюди. А ми йдемо сюди. Та ж? У нас два шляхи знову. Отут якась срака коїться. Та-та-та-та-та-та-та-та. Чекай. Я почитаю, що тут написано. Що це таке? Нестямний. Значить, у нас два шляхи. Це, здається, кухня. Я пам'ятаю, ми в першому проходженні в оригіналі йшли на кухню. Цього разу ми не йдемо на кухню. Ми тепер будемо розумні. Угу. Зараз я тільки це. Знову я не можу ні бігати, ні ходити, ні лазити, ні стрибати. О, так, я все зробив. Погнали. А що тут так темніє? Я поняв, пішла нахер. Все, це дружина. Угу. Падло. Я дарма зайшов сюди. Зайшов. Бляха-муха. Там дружина, ми туди не йдемо. Ми вирішили просто тікати від дружини. Йдемо на кухню, значить... Наше найдорожче срібло. Покоце. Ой, фу, хто це згризів? Хто це тут такий? Ой, неряха. Ти знаєш як? Це знаєш, як це любителі, та не помити ложку після чаю, коротше, таке взяв, облизав і поклав. Це я наскільки облизав, хтось аж... Хтось аж погриз. Червень! Не забудь! Окей, червень. Я не забуду, як цей місяць зветься. Червень. Ні, тут нічого нема. А тут безлад просто в сраку. Закінчи! Ще трішки більше, і вона буде закінчена. Ніщо не завадить мені закінчити. Просто закінчи її. Закінчи. Закінчи. Хто там? Прислухайся до себе і закінчи її. Я слухаю тебе. Я тебе слухаю. Та-та-та. Опа. Люль. Я завжди намагався бути тобі найкращим другом. І досі намагаюся, навіть коли кажу, що не прийду на твою подію. І вважаю, що тобі треба відмовитися від цього наміру. Вона не принесе полегшення, лише біль. З іншого боку, здається, це єдине, що зацікавило тебе останнім часом. Твій насмучений друг Томас Колдвелл. Ага. Так і є. Так все було, як ти сказав.
записочка. Закінчи. А, ні, це шматочок картинки. А, знову перший нафіг. Ну, а тут ще щось. Закінчи. Що це постійно шарудить таке? Ай, бляха. Ніхрена собі кімнатка. Офігеть. Блін, ну давай пройдем. Що, куди? Ага, у бік. А, це треба жахнути. Ага, та. Жахнув. Є. І двері відчинилась. Це треба було зробити. Але дуже дивний оцей пройом такий. Ну і мать його так. Ні, то ні, як то кажуть. Що тут написано? Вони спостерігають. Розумієш, так? Пішли ще тут. Тут має бути щось. Тут щось має. Ага, та. Отак. Ще одна бляшанка і готово. Який розумник? Хто тут мертвий хлопчик? Хто мертвий хлопчик, а? Ти. Та, зі щурами в нього прям. Та. Злякався. Зі щурами в нього прям проблеми були, бляха-муха. Та це воно диви. А чому воно не червоне було? Якої бандері? Так оце теж воно чи ні? Ні. Я зараз на все буду світити, ти що? Воно не червоне абсолютно було. Ладно. Блін. Ага, автоматичні двері, все як треба. Може поясниш? Та, я знаю, що це. Зроби ласку, скажи, як вона потрапила до моєї майстерні. Не бреши! Ми обидва знаємо, що вона не могла прибігти сюди сама. А чо? Лапки в неї є, могла би прибігти. Хто там? Хто там? Диви, бач. Ти бач? Ти це бач? Я це бачу. Тінь щура. Але це не щурик, це так відсвічує оця хернюшка. Прикольно. Я пам'ятаю цю штуку, але там відсвічував трохи не так. Так, а що, я тепер назад йду чи що? Ну там, бляха, та, яка це страшна картина? Вона ну це реальна картина взагалі? Треба пошукати буде. Ага, та. Я звила гніздо в його порожнечі. Обалдеть. Страшно. Ця гра набагато страшніша. Що таке? Хто? Де? Блін, довбана дружина. Іди в сраку. Ні. Та давай випалюйся. Пішла нахер, сама Гералт, поняла? Падлота. Доволи, бля! Обалдеть. Ага, так. Ух, ця механіка мене прям бісе прям. Це капець, як воно напряг дає просто, вона підходить і її не жаре взагалі. Якщо, щоб попрацювати, мені доведеться когось вбити, я вб'ю! Я маю закінчити її. Ні, чекай, тут має бути шматочок. Має бути шматочок чогось, ні? Ні, немає. Ну, мать його так. Фу, вона так напрягає просто, йде впритик, вона вже здихає. Куди мені? Ну там світліше, але це пастка, 100%. Я йду в двері. Які будуть зараз зачинені. Сука, вони відчинені. Пішли туди. Я не знаю. Я не знаю куди. Я хочу сюди. Тут світліше і тут приємніше. А, ні, я пам'ятаю, я ходив минулого разу з тобою по таким коридорчикам. Фу, бляха-муха. Ідем сюди. Ідем у зал, у палац картин. Дарма я сюди прийшов. Дарма я сюди прийшов. Ой, дарма. Мене зараз з'їдять, я вам кажу. Мене зараз вп'яти просто зжируть. Ну, бай-ба, ну все до того йде. Що це таке?
Це іграшка. Це іграшкова машинка. А все. А куди? Сюди? Ти бляха. Так. Ти маєш її побачити. Вона не буде закінчена, доки ти її не побачиш. Ага. Не страшно, абсолютно. Взагалі. Не, нормально. Творити – це черпати з хаосу. А хаос – це темрява. Тепла, м'яка, жива. Врешті-решт він зрозумів. А ти? Я ніхрена не зрозумів. Ні, я в темряву ніяку не йду. Мені оцих людей щурів не потрібно. Я йду на світло. Я йду на світло. Хоч воно й червоне. Яку музику обрати для виставки? Вальс? Марш? Ні. Реквієм. Страшно. Не варто заганяти мистецтво в рами майстерні. Увесь світ моє полотно. Цю роботу ніколи не буде закінчено. Так, і що тепер ви мені пропонуєте? А та-та-та-та, я бачу. Зараз. Тепер я можу пройти сюди. Та-та-та. Тут тепер відчинено. І я бачу каказюльку, яку можна шваркнуть. Гори! Найс. А, це ще шматочок полотна. Нафіг ми їх збираємо, я не втропаю. Опа, туди теж можна. А, ти поняв? Там можна було не брати ту бутилку. А, ні, ми тоді не потрапили. Не знаю. Ой, це я не знаю. Я бачу, як вона на мене дивиться. Ти впевнений, що закінчиш це замовлення? Питає вона з сумнівом в очах. Інколи я хочу просто... Дружині треба було вже давним... Можливо... Ой, блін. Дружині треба було давним-давно його кидати. Що таке? Не підганяй мене. Я йду я. Так, а це тут можна щось взяти? Та ні, ніфіга не можна. Угу. Ну добре, падаємо. Клас. Я помер, так? Ні, я живий. Нормально. А здається, на щось налетів, на такий штирчачок чи щось типу того. А, я пам'ятаю цю кімнату. Тут зараз буде дружина зараз по колу ходить. Зараз буде дружина по колу ходить. Все темнішатиме. Вони не могли просто пропустити цей. Ні? Дивно. Це 100% це місце. Вони ж не могли такий офігенний. Може походимо, пошукаємо? Чекай. Тут має щось бути. Але мені здається, якщо я вийду зараз за рамки оцього, вона просто зжере... Блін, мені страшно. Ні, я не піду. Все. Там нічого нема. Там нічого нема. Ти бляха. Все, валим звідси. Я валю просто. Ні, не хочу. Я егоїстичний, самозакоханий у свої картини і в себе придурок. І я йду цей. Та що мене все лякає, блін. Відпусти. Херочки, зараз. Оце я пам'ятаю. Я падав вниз. А цього разу ми не впадемо вниз. Так. Щось тут не те. Відпусти. Це... Щоб здобути велич, щоб знайти мене, ти мусиш віддатися хаосу. Ахерочки. Поняв? Не дам. Ти. Через тебе нас поглинув хаос. Ні, я не впущу, я не буду пускати. От тепер оцю херню я не впущу. Ух ти, а там щось написано. Чи можу я відпустити? Ні, хай висить картина, ми хаосу не піддаємося. Ми крепкі, ми сміливі, ми мужики. Давай. Висячі вампіри.
Вичікують спраглі, волохаті п'явки. Боюся дивитися вгору. Та нічого, все як зазвичай, в принципі, більш-менш нормально для цього будинку. Класна картина. Офігенна картина. Я б не повішав би таку будинку. А знову цей годинник цей. Так. Чому ти мені не відповідаєш? Мені треба хоч щось, аби що. Старої записки вистачить. Я знаю, ти мертва там, ми обидва знаємо, що ти досі тут. Без тебе її не буде закінчено. Ага, це вже дружина померла. Гікорі-дікорі-док. Годинник все цок та цок, тут зграя йде, від першу б'є. Щуряки шусть і в куток. Страшно. Ти чуєш шварчить, наче ніби оте... Ніби щось... Так. Чи варто за це боротися? Допоможи мені. Ні, а можна типу десь... Добре, я йду. Все, я йду. Давай, автоматичні двері. Охренітельно. Охренітельно, ми тут не були ще. Такий солодкий відчай. Ти теж його відчуваєш, правда? Це прям оранжерейна. Та ми минулого разу тут не були, здається, тому що я впав у безодню, я піддався хаосу. А цього разу ні. Давай оглянемо трішки. Чому ти мені допомагаєш? Та, в нього, бачиш, всі картини на якийсь один мотив, ну такий хворобливий. І прям це... Та, все, пішла в сраку. Я почитаю. Паразитична поросль, рак будинку, сірчатий сморід, боже мій, ці звуки. Та, звуки, я теж помітив ці звуки. Ой, а що так проштирило? Я теж помітив ці звуки. Чуєш це? Оце. Знаєш, хоч ти й моя суперниця і джерело всіх моїх бід, ти та єдина, з ким я можу поговорити. Єдина, хто вислухає. Не знаю, чи кумедно це, чи просто жалюгідно. Напевно, й те й інше. Ага. Так, і тут буде кімнатка. Та, я це пам'ятаю. А от чи варто заходити сюди? Здається, дружини тут немає, в принципі, так? Ми зараз швиденько оглянемо це все діло. Вітаю. Гадаю, нам вже час поговорити. Ти так не думаєш? Тобто, я стільки разів бачила вас у своєму домі, та ніколи не наважувалася підійти. Дотепер. Господи, яка ж я ідіотка. Припустити, що така, як я, зможе змагатися з тобою в твоїй довершеній красі, незгасимій, безсмертній. О, а хто це пожежу цікаву витворив у тій магазині в тому? Часом не суперниця? Учора мені наснилось найчарівніший сон. У вісні він прийшов до мене, обійняв, любив мене, як колись. Але ми обоє знаємо, що поки мені снилися всякі нісенітниці, він насправді жадав лише тебе. 2 жовтня. Люба моя дитинко, я б хотіла вчинити, як усі матері, і сказати тобі, що чудовиськ не існує. Та це було б неправдою. Життя може створити витончену красу, та воно ж може створити її, спотворити її. Так породжуються жахливі істоти. Егоїстичні, жорстокі, гротескні, химерні. Мені боляче це казати, та твій батько перетворився на таке чудовисько. І боюся, хвороба, що затьмарила його розум, вже підібралася й до мене. Мене мордують думки про те, як ти настраждалася через нас. Нам немає виправдання. Я лише хочу попросити тебе, хоч і знаю, що не маю на це права, спробувати нас пробачити. Чоловік, яким твій батько став, мені гидкий. Та я, попри все, люблю його і жалію. Я лише сподіваюся, що ти теж знайдеш у своєму серці трішки співчуття для нього. Для мене. Я б хотіла побачити, як ти розквітнеш у сильну, гарну жінку.
Я б хотіла бути поруч, та не можу. Це єдиний вихід. Прощай. Це передсмертна записка дружини. Ну і матері. Дуже шкода. Дуже шкода. Так, ти не вистрибнеш тут на мене, ніде? Знову годинник. Знову годинник. Мені не подобається. Мені здається, це вона з годинником. Набридливі наслідувачі. Стук, стук, стук. Не пущу їх. Лишився тільки одяг. Охренеть. І зараз дружина попре. Зараз дружина попре, я вам кажу. Треба валить звідси. Так, тут 2 штуки. Валимо одну спочатку. Листопад. Я мала бути щасливою. Чому ж я нещасна? У мене гарна донька. Здається, ні, точно. То чому мене нудить, коли я дивлюсь на неї? У мене був чоловік, що кохав мене. Дбайливий, чуйний. Тепер я бачу якогось чужинця, схибленого на своїх картинах. Наче вони мають значення, ні в чому немає сенсу. Раніше музика допомагала. Вже ні. Ляльки, ляльки. І бутилочка. Привіт, принцесо. Що? А, це таткові ліки. Коли таткові погано, ліки проганяють біль. Не чіпай. А, боже, я... Стій! Пробач. Пробач мені. Алкоголик. А це що тут? А тут пусто. Добре. О! А, чекай, ми ще ж не знайшли. А, знову хочеш? Ні. Не піду я туди. А ми ще ж не знайшли. Окей. Падлота. Що таке? Що ж таке? Кличеш мене, скотиняко? Так, кличеш. А-та-та-та-та. Не, то й сиди там, я до тебе не піду, падлота. Так, отут жарю. Все, відвали. Я спалив. Я спалив. Я спалив тебе. Треба валить, треба ще щось спалить. Походу, треба ще щось спалить. Оце палить? Ні, ніхіра. Та що ти хочеш від мене? Відвали! Що мені тут зробить? Паскуда така. О, да, окей. По всьому будинку тікай, називається. Прийнято. Ніхрена ся ти психічка. Бачу. Палю. Найс. А ти вже тут як тут, да? А ти вже тут як тут. Ото й сиди там. Скотиняко. Бачу. Бачу. Валим. Ще треба спалить. Що тут спалить? Оце? Так. Та швидше, бляха, вона зараз припреться. Так, я готовий. Я готовий. Що, херово? Херово, пасивна? Тримай! Тримай! Валим. А куди? Що ще? На перший поверх. Хреночки. Сюди. Тут зачинено. А куди? Що ти хочеш від мене? О, я не знаю. Так, а що таке? Я все спалив. Та я намагаюсь гедаутати, ти мене не пускаєш просто. Іди сюди. Де ти там? А де вона? А, тут, блін, вона тут. Капець, тебе не видно, чоловіка. Якось, не знаю, манікюр наведи там, нафарбуйся.
Я то що знаю? Ні, ніфіга сюди не хочу. Можливо, треба назад? Можливо, треба назад. А, ні, ніфіга. А, да, фіга. Окей. Пішла нахер. Ото там і сиди. Я купаюсь, тут туалет зайнятий. Я скоро. Все, заспокоїлась. Оце кончена психічка, да? Що ти там копаєшся? Відчини кляті двері, мені час іти. Відчиняй. Що за... О, боже, ні. Що ти наробила? На мене налякало, мене тепер ніс чешеться. Та я не хочу нирять. От сука, вже, блін. Давай закинемося і ниряємо, коротше. Ладно. Нарешті я зрозуміла. І все завдяки тобі. Ти показала мені, що іншого виходу немає. Навіть зараз твоя сумна усмішка підтверджує очевидне. Ми більше ніколи не поговоримо. Так, пливти треба? Все може? А ні, фігочки. Давай. Це... Диви, ніж тепер чешеться, блін. Ладно, ниряємо ще раз. З кожним разом будемо все далі і далі, так? Та, з кожним разом все далі і далі. І це я на шифту йду. А, ні, воно саме пливе. Може було нічого не натискати. Такий слабенький ти, чувак, слабенький легені в тебе взагалі. Скільки він, секунд 5 там протримався взагалі. Ну, чувак, треба цей, трішки ж, ну, якось дихалку пропрацьовувати. Останній раз. Має бути останній раз, і вона має бути. А я можу пришвидшити це діло, ні? Ні. Ну, я просто думаю, чи я керую цим, чи ні. Ляльки. Ми зараз утонемо так, чувак, може досить? Мабуть, досить, так? Бо щось тобі все вже, ти все. Вистачило, клас. Нарешті потрібен був свідок. Я не міжу, я просто сам один дивитись. Митцю потрібен глядач, критичний погляд. Ага. Critical Eye, бачиш, око критично. Я знав, що мав робити. Я виколупував його, зачерпнув, почувся м'ясником. Ти принаймні з цього бруду мали вирости щось прекрасне. Я не второпаю, в кого він це все брав. Ну, от, наприклад, добре, око, він в кого взяв око? У дружини? Навряд чи в дружини. Мені от цікаво, в кого він брав, з кого він брав матеріали? З кого? О, папа, що таке? А де картини ділись? Мені пропонують позбирати картини і розвішати їх, і піти до дружини, правильно? Давай повішаємо. Що написано? Ну, це жалюгідний пестетік. Тобто я можу піти закінчити картину. Або я можу розвішати їх. Ну, розвішати ще скільки тут? 2 штуки. 3. Ого. Слухай, я навіть не знаю. Такого не було. Слухай, такого не було. Давай зробимо. Мені цікаво, що буде. Мені прям цікаво, що буде. Так, ага, малюнок. А куди мені цю? Ну, мерзенний, типу, написано. Це з кімнати дружини. А, ти невдаха написано. Чекай, а куди мені повішати цю? А куди мені цю повішати? Мені стрьомно. Тут зачинено. А, та тут кругом зачинено. Алло. Ага, бачу ще одну. Ага, місцями змінити. Ну, давай оцю. Ану.
А ну, якась підійде? Та-та-та-та-та, ця підійшла. Опа. Так. Це 100% з кімнати дружини. Чого вона рже? Чого вона рже? Не реагує. Так, шукаємо далі. Може тепер, до речі, повіситься якась із них? Ні. А ну так. Ні, не хоче вішатись. Блін, а куди? А що? Вона мене трошки напрягає. Ні, туди рано йти. Тут зачинено. Так, це все те, що ми познаходили. Отут, можливо, буде картина. Тут висить, але вона нам не потрібна. Цікаво. А, бачу ще одну, та-та. Зараз. Оце має підійти. Так. Охренеть. Так, а де я її знайшов був? І тут зачинено. Окей. А що це? Фоточка, хай валяється. Ага, оце тут. Ну, давай носить її. Давай її носить з собою. Ну так все, в мене більш немає. І вона має просто підійти. Вона просто, ну, має сюди підійти, диви. Що від мене хочуть? Ну диви. А оце? Ні. Та-та-та, я працював, всі діла. Ой, як негарно світло блимає. А де та картина, бляха-муха? І годинник цокає. Я бачиш, я не встигаю робити те, що воно хоче. Що ти хочеш від мене? Тут все зачинить, в мене нема більш картин, алю. Це капець. Я щось провтикав? Нема. А це дружина з дитиною ніби сміються, та? Давай ще раз сюди загляну. Та ні, нема. Нема більш картин, алю. Хто там? Хто це зробив? Отут, може, захована? Ні. А ну, уважно дивимось. Під столом я не бачу. Тут ми брали. В каміні ні. Та все. Та що таке? Може пішли на двір, чи ж? Не хочеш? Я все облазив. В мене ось на руках картина, вона має підійти сюди. Алло. Чого ви там ржете з мене? Бо я картину не можу знайти. Та має відчинитись. Давай, відчиняйте, бляха. Падли. Ну а що? Ага, я хочу повісити останню картину. Можливо, вона в мене буде в кабінеті. Це точно. Я все облазив. Я просто все облазив. Де той кабінет? Тільки не зачиняйся. Тим більше ці автоматичні двері. Слухай, ні, в кабінеті немає. А це дзеркало. В кабінеті немає. Ну так а де? Клас, ну дякую, блін. Ну таке, типу. Ладно, вибору немає. Малюємо. Ого, як шарить. Ніфіга. Що таке, не вийшло? Де картина? Я ще не закінчив їх. Хто спиздюнькав картину? Алло. Болить. Блін. Так, і пішли. Ти пішла так тихо.
потайки. Коли я зрозумів, було запізно. Open your eyes. Розплющ очі. Ідемо, проходимо просто по всім спогадам. Do you see me? Ти мене бачиш? Поки ні, поки ні. Не можем. Бібліотека чи кабінет? Ну, викривлений. Все? Так, помінялося. Я робив усе, що міг. Я намагався, правда. Fix it. Зроби з цим щось. Ага, тепер до дитини. Нічого говорити не хочеться. Оце світ у тебе в голові, мужик. Оце світ у тебе в голові. Я старався. Я хотів підтримувати вас обох. А як я мав це зробити без хоч якогось заспокійливого? Broken. Заломаний. Це він так себе, значить, виправдовує. Так, заспокійливо йому потрібно було. Угу. Окей. Що там? Ліхтаря, до речі, немає вже. Where are you going? Куди ти йдеш? Просто коридор виправдань. Дійшли. Собака. Підвал. Фортепіано дружини. Пам'ятаю свої відчуття, коли все почало розвалюватися. Розпач, спроби боротьби, поразку. Поверни. Ось я це забув. Дуже гарно. Дуже епічно і гарно. Я дуже надіюсь, що ютубчик не скоцає оці чорні плями. Ну, не сильно заквадратить вам. Бо це дійсно дуже гарно. It doesn't matter. Немає значення. Ну та, дзеркало. Але і в нас була щаслива днина. Недовго, але була. Коротка, щаслива мить разом. I could have done it. Я могла впоратися. Ми могли бути щасливі. Просто все в руїнах, все палає, все в лайні в якомусь чорнильному, згнившому. Can't remember. Ти не пам'ятаєш. Все, о, це вже край. Ну, блін! Дайте зайти в ті двері, мені цікаво, що там. А, ще точно, ще ж на кухні не були. Ну так. Це було схоже на прокляття. Праве, прадавнє, люте, сліпе. Почалося одразу після нещасного випадку. Devoured by forces Нас out of поглинули our сили, що не піддаються контролю. Просто яблука висипались з картини, як не ціле образно. Ну. Це ж можна з'їсти було їх тоді. Це прикинь, намалював яблука і оп, і вони в тебе в руці. Нарешті. Мільйон дверей. Прикольно. Прикольно. Дитяча. Малеча грається. Малює, малює. Тут що? Що, хто це? Це мужик? Це я? Це я?
А, та-та-та, це він типу на виставці. Ага, ну це двері спогадів. Із усіх дверей щось ліється водичка. Але це прям офігенно. What will you say? А що ти скажеш? How will you end Як ти this закінчиш цю історію? Я? Я не знаю. Взагалі покарати було б його непогано, але в цьому світі має бути місце. На жаль. І прощення. He used to hate me. Я відчувала I до think тебе ненависть. Even now. Гадаю, навіть зараз. I still might. Я досі. I know Я how you знаю, must що ти feel. відчуваєш. Lost, Розгублення, alone, самотність, hopeless. зневіру. You probably Мабуть, deserve ти it. заслуговуєш на це. The one Єдине, precious thing чого you ти ever справді бажав, truly desire. тобі You will ніколи never не finish закінчити it. її. Ну, в принципі, так. Ну, хоча я і дружину розумію, його я не дуже розумію. Він паскуда. Він паскуда. Добре, назбирали мені фіга собі. Я не розумію, на що оті ми картини внизу. Вон там, бач, там внизу праворуч збирали. Я їх ніде не зустрічав. Ну, добре, давай намалюкаємо. Давай намалюкаємо. Закінчить головний твір свого життя. Завершений штрих. Ну, я цього. Yes! Так! That's it! Це воно! Краса! Інша кінцівка. Perfect. Досконалість! Just like Як я always. завжди. Що це? What is this? Я не розумію. I don't understand. No. Ні. Stop it. Припини. Please. Будь ласка. So close. Я був так близько. This time. Цього разу. I almost Мені had майже it. вдалося. І ще одна спотворена картина. Прикольно, диви, так це виходить, він малював на. Угу. І через свою оцю шизофренію, чи що в нього, та? І в нього він нібито бачить, що нібито малює правильно, ну, цей. А по факту він отаку фігню малював. Жесть. Так, не получилось. Що, повторюємо? Повторюємо? Чи йдемо. Що? Що ми тут робимо? Нас кругом пускають. Та, нас кругом прям пускають. Ну ось диви, в тебе ж вийшло непогано. Ось все, гарна картина. Що тобі не подобається? Диви, з іншою зачіскою навіть. Тут вона якась молодша. Тут так, трошки цей. Ну ось прекрасна картина. Що тобі не подобається, я не розумію. О, це ще. Оце в гонитві за ідеалом. Що таке? Нам треба обійти всі кімнати чи що по новій? Давай до дружини ще раз зазирнем. Ні, зазирнем до себе спочатку, так? Чи це дружини? Це дружини. В ліжко пусто. О! Це ціпок наший. А, він його не хоче брати, ага. Що за звуки? Що за звуки? Ух ти, як класно. Там дорогу видно, диви на дворі. Класно. Так і що, дружини теж відчинено? А, та-та, тут зачинено, так. Ну, добре, пішли донизу. Мабуть, знову в кабінет десь зайти, а що? Ну так, ну. Вихід перекритий. Ну давай ще трохи позазираємо. Ну, щоб уже точно було. А лампа є? Лампи нема вже. Ліхтаря нема. Тобто захищатися від дружини вже не потрібно. Це дуже добре. Та, тут все пусте, все розвалено. Слухай, це будинок уже після всього, мабуть, чуєш? Точно. Все розвалено, все в трухі, це вже після його смерті, дружини смерті. Може це ми знову за дочку граємо? Опа, а що тут таке?
Що це таке? Та пусти мене, блядські двері автоматичні, як ви мене бісите? Що це таке? А, це просто пляшка. Що це за годинник і чому він постійно б'є, якщо я затримуюсь? Мене це просто... Я туди не піду. Я туди не піду, не знаю нічого. Так. Момент істини. Погнали. І він повторив і знову малювати спочатку і спочатку, поки не вийде в нього ідеальна картина. Ну, на його погляд, звісно. А ось і наша письменниця. А ось і наша письменниця. It was done. Усе було He finished готове. it. Він закінчив. Or did he? Чи ні? Та ні. Ну як, він закінчив, але вже яку там соту. Хочете запустити Inheritance? Ви не зможете повернутися до маяка, поки не завершите. Ні. Це доповнення Inheritance. Final Note. Останні нотатки, так? Хочете записати Final Note? Ви не зможете повернути. А що за фігня? Що за тебе подивитися? Треба подивитися, але не зараз. Але не зараз. Це що? I believe in the end. Гадаю, наприкінці він зрозумів, що неможливо творити мистецтво, справжнє мистецтво, без тріщин, без розломів, без болю. I don't know what happened. Не знаю, I що struggled with сталося. the part Мені where не давалося daughter enters the епізод, scene. коли в історії з'являється дочка. close to home? Надто особисте? Ні. It's this place. Це через цю місцину. This fucking island. Цей This довбаний lighthouse. острів, цей маяк. I was afraid Я to була go. налякана і The подзвонила. generator died. I went to restart Генератор it. здох. Я пішла I його know it перезапустити. happened. Я знаю, що And так then було. А потім, maybe I was може, high? я була під кайфом? Or I actually Ну, saw або my я справді muse and побачила had свою a conversation музу with та her. поговорила з нею. Later. Подзвонив пізніше, але в мене не було часу на розмови. I knew Я what знала, to що write. писати. The block was Натхнення gone. повернулося. Я I knew знала, how to як finish this закінчити книгу. Ага, так це вона під кайфом була, чи це дійсно муза була? Тільки не лякай мене, будь ласка. Давай походимо. Пішли. Так, генератор. Пацюк попався. Так, генератор працює, чи ні? Кого біса? Що таке? Мене не пустять до генератора? Хтось ходить. А, це щур довбаний. Не пускають до генератора. Maybe deep in his Може, heart, у глибині he longed душі for them. він хотів, щоб вони For були. any presence Щоб other than поруч his був own. ще хоч хтось. Класно. Оце так малюночок. Так, чого така тиша? Мені здається, мене зараз просто налякають, як срака. Блін. Хтось ходить. Це муза та ходить, щурячо-мордяча. Щурячо-мордяча муза ходить. Ні, я поки в кабінет не піду. Та-та-та, це тут. Зачинено, звісно. Так, кухня відчинена. Давай почитаємо ще. My palate was sated. Вишукані смаки, приємні Нащо аромати, повагу і стимулює? захоплення. Це ніколи не було правдою, чи не так? Ще навіть у усіх боргів і It was розпачу, never коли true, книга стала was it? бестселером. Even before the depths of Я вже desperation. знала, що When the втратила. book became Я a hit, знала, кого I вона в already мене knew what I забрала. lost. 10 років I людині knew she took вистачить them. з головою, 10 щоб years is a упасти, lot of time for a піти person to на дно fail. і вивчити там To кожний hit the закуток, bottom. дізнавшись найпохмуріші To таємниці explore. своєї справи. And to Я find the повернуся. darkest secrets of their craft. Я поверну I'm його. coming back there. I'm getting him back. До чого це ти все, га, жіночка? Собака! I wanted to thank you for this book. Хочу подякувати вам за книгу. Я мав сумніви щодо свого мистецького покликання. Та розповідь про випробування, що випали, допомогла мені зважитися на рішення. Я ніхрена не второпив, який це. Це все, вона закінчила книгу, типу, і вже віддала, чи якого хера тоді вона до цих пір на маяку.
ну йде. Ти чуєш? Слухай. Слухай. Я туди не хочу. Поки що. Що таке? Ох ти, а що тут сталося? Хто це підпер двері? Що таке? Це що таке? Despite our previous reminders, Шановний the above нерозбірливо, amount due попри remains наші unpaid. попередні нагадування, вище зазначена сума залишається несплаченою. Змушені вам повідомити, що якщо оплата не надійде до нерозбірливого, справу буде передано колекторам. Це що, бойлер чи що? Я не знаю. А чо він під... Слухай, заткнись, ти мене цей дратуєш. Ти страшні звуки видаєш, алю. Ха! Чому тут мене не пускають? Я думав в кінець. Глянь, що в мене є. Його улюблене вино. Гадаю, воно пасує до події. Клас. Так, вона закінчила книгу. I think Гадаю, мені завжди подобалося, яка ти поламана. А ось і його картина, до речі, це його дружина. Блін, ну ладно, пішли сходимо, подивимося. Я тут ні секунди б не лишився, ти шо? Я б краще на дворі ночував. Це срака якась. Я заходжу. Це тут. Це десь тут. Це не тут. is this? Невже це? Oh my О God. боже, як? Oh. Напевно, I guess they вони ended up потрапили here сюди after після the того, ship як sank. корабель затонув, але... А що це? Що це? А що це? А що це? Хто знає, що це? Та де воно скрежетить? Я не второпаю, я думав, це звідсіль. О! Покидьки! Набираємо. Все, сука, зараз їм все вискажу. Піскуди такі, давай! Ти хворий виблядок! Як ти смієш? О, вітаю! Завжди раді чути наших письменників. Поверни його! Боюся, наразі це неможливо. You know where I'm at, Ти знаєш, sad де я, man? невдахо? I'm at your На твоєму precious дорогоцінному lighthouse. маяку! Так, мені це відомо. Don't interrupt me. Не перебивай I'm at мене. the lighthouse, Я на and I маяку. know Я how знаю, to як hurt your нашкодити твоїй precious дорогоцінній queen. королеві. I know how to break Я that знаю, як pact. розірвати So пакт. either you Тож bring або him ти back, його or повернеш, I'll show або you я what I покажу can тобі, do на with що the здатне words. моє слово. Я вас попереджаю. Це безнадійна справа. I don't give a fuck about your Насрати я warnings. хотіла на твої I will попередження. destroy him. Я знищую та I will поверну get him його. back. Я напишу I will write my власну own історію. story. На, сука. Добре. А що таке? Що це за звуки? Я не второпаю. Де? Відки? Це з надвору? Опа. Це тут десь? Та ні, ти подивив. Я не второпаю, чи це десь у нас зверху. Хто це тут мені прислав? Congratulations on your comeback. We are Шановна delighted that Ілегебале, after вітаємо з decades, поверненням. Ми дуже раді, що навіть десятиріччя по тому ви згадали про наше скромне the пристановище. only one you have. Нехай це місце буде вам домом. Зрештою, іншої війни не маєте. Бажаємо плідної та Бажаємо плідного та наснажливого перебування. Керівництво. Ледь прочитав. Що за чортівня? What the fuck? Тобто це що, пройшло вже 10 років після її написання книги, після написання нею книги? І вона знову повернулася сюди? Та ну не гани. Та не гани. Що таке? Я не второпаю, що це тріщить, шарудить і таке інше. Ну писати я вже нічого не можу. Це типу такий кінець чи що, алю? Чи треба пройти оце ще? Бо диви, одна книжка не цей. Одна ще книжка не той, не цей. Я все пройшов. Алло.
Єдине, що я не второпаю, що там тріщить, гуде, скрипить, пердить і таке інше. Та я все. Ну все. Алло. Лякайте мене. Я ж тут хожу. Так не можна закінчувати гру. Ви що, ви портите просто всі мої гарні про вас відгуки. Так, це з надвору, це з надвору щось. Це щось з надвору. Чи зверху хтось ходить. Ну, коротше, це не тут. Thought you got me? Думаєш, Well, я у guess тебе? what? Так ось, що я тобі I can скажу. write without Я you. можу писати без I тебе. always could. Завжди могла. Ага, я ще не закінчив. Давай. Давай, зривай її нафіг. Так що ти її так обережно спустила. Опа-па! За щурами уперед! Якого хера? Знімись! Знімись, паскуда! Ти чо? Алло! Хто це? Хто тут? Хто тут? Де? Воу! Сюди? Ага. Так. Насю, отак. Поклала як це. Ще не? Let's get this over with. Покінчимо з цим. І що ж ти напишеш? У грі використовується технологія стереозвуку. Щось новеньке? Щось новеньке? Вона закінчує... Ми знову за мужика. Вона закінчує по-іншому. Вона сама придумає, що робити. Що будиночок, це із малюнків дочки. Там щось працює, генератор, мабуть, чи що. Ми ніби на кораблі, так? Змахує на кораблі. Щоб відчинити двері, натисніть. Та, дякую, я що, заліз в якусь доповнення? Віки? А чого я так ніфіга собі бистро бігаю? Швидко. Я, походу, це не він, походу. Як шкода. Тобі майже вдалося. А? Історія кінозірки. Не спи. Ти зіграєш свою роль. Ти не заснеш. Сон – погане виправдання. І ти теж. Все вже готово. Твої забавки чекають на горі. Час нікого не чекає. Акторисько, не витрачай наш задарма. Грай. Що? Одразу інша історія після закінчення попередньої. Тобто це була історія художника, тепер історія актора. Побудова персонажа. Зв'яжи спогади, сни та страхи. Приготуйся до великої ролі. Тут щось можна було потицять. Що це? Перевірка. Раз, два, три. Перевірка. 1, 2, 3. Окей. Перевірка. 1, 2, 3. В мене просто слів немає. В мене просто немає слів. Сподіваюся, тобі вдалося облаштуватися. Пам'ятай, про що ми говорили. Зосередься на тому, що вмієш найкраще. Знайди своє місце сили. Зрозумій свою мотивацію. Створи персонажа. Повір мені, воно того варте. Я буду на зв'язку.
Безпечної подорожі. Твій друг і агент. Ага. І що? Сон. Це сон, так? Це сон. Я можу і наверх піти. То тут все відчинено. Ольо! Що це таке? Чпеньк. Ага, зрозумів. Треба познаходити, значить. Картки оці. Давай все повключаємо, затопимо тут нафіг. Я не второпую, чи це ми на кораблі, чи ні? Так, на максимум. Так, вмикнули. А чого ти не крутишся? Ну все, не знаю. Покрутили. Ага, записна, значить, зачинена. Так, картоки, ану в шухлядку. Як же він швидко б'є, як це приємно. Так, ану. Другий поверх. Ну, все таке везеньке, ну прям дуже змахує на якийсь кораблик. Але, ну, навряд чи це. А ні, щось, мабуть, таке та. Щоб знайти предмет, щоб взаємодіяти з ним. Який предмет? Я тут нічого не бачу. Ніяких предметів. Давай все, обдивимося вже. Краса. Все? Ми нічого не знайшли. Цікаво, а наскільки... Опа. Вельмишановний мандрівнику, каюту підготовано згідно з вашими побажаннями. Плівку доставили незадовго до відплиття. Бажаємо приємної подорожі. З повагою, Ікар Трансанталактик... Господи Бог, ім'ячко дав же ж. Це. Все-таки кораблик. Ж би не загубитися. А ну давай сходимо спочатку сюди. Стіць. Що це за... А, це я водичку там включив. Хай думають, що я миюсь. А що? А чо ні? Це в нас тільки один шлях. Мені цікаво, наскільки довга ця... оцей шматочок. Ну ось ці картки, так позбирай їх, чо ти? Ага. Створення персонажа. Підготовка. Дослідити. Хто я? Де я? Ага. Створюємо персонажа. Так, що тут? Що таке? Стромити. Ага. Це ми дістали. Поїхали. Дивимося кіно. Why are we here? Чому ми They тут? asked. Питали вони. Although they already knew. Хоча вже всі знали відповідь. Щоб побудувати персонажа, щоб грати. Це те, що вони робили все своє життя. They did it for love. Вони полюбили це, бо відчували жагу, пристрасть. A flame within them. Внутрішній вогонь, що просивався на волі. Просився на волі. And above all, І насамперед, вони робили це, щоб утекти. to forget, Щоб забути. to be anyone else. Щоб бути ким завгодно, усіма одразу. To keep the one story Аби тільки that ніколи не mattered. торкатися The єдиної one that історії, really happened. що дійсно сталося, що дійсно мала And значення. Secret. Зберегти її в таємниці. Тепер вони навіть не могли її пригадати, але пригадували, коли мандрували проходами цього дивного корабля і корабля з їхнього минулого. Згадували своїх перших персонажів і чому вони їм грали. Remembering the Згадували bond, і bravery позичали of сміливість crew. у піратських екіпажах. Finding out Дізнавалися, ким вони були, перш ніж вдягти ті маски. Ну так, як всі актори. За своє життя вони зіграли ролі багатьох різних людей. Спостерігали за іншими, були під спостереженням. Носили персонажів як другу шкіру. Шари за шарами особистостей під їхніми обличчями. Тепер настав час скинути ті шкіри. Зустрітися з собою. Згадати. Зробити вибір. Офігеть. Просто офігеть. Окей, так, далі що? Виходимо? Воу! Ха!
Клас. Зачинено. І тут нас телепортує просто усюди. Що таке? Добре спалося. Що таке? Так не дали подивитися навіть. Алло. Я можу присідати. Не дали подивитися на дзеркальце. Ну, окей. Клас. Я тут можу присідати. І що, і стрибати можу? Ні, стрибати не можу. Стрибати не можу. Шкода. Відчинено. Клянуся, якщо ця довбана кінозірка ще одну ніч так крутитиметься і кричатиме, я стрибну за борт. Боїшся моря? Не сідай на корабель, хай йому грець. Брейн. Ні. Ну, пішли далі. Я поки абсолютно ніхрена не второпаю. Так, це їдальня. Клас. Ну, типу ресторанчика. Слухай, щойно будеш на місці, зроби те, що маєш зробити. Вийди на майданчик і створи для нього персонажа. Тільки це важливо. Лялька. Ну та, а всі актори як ляльки. Із них ліпить мають все, що завгодно. Щоб було тільки схоже на щось інше. Окей, пішли далі. Ага, окей. Йой-йой-йой! Нарешті ми вийшли на свіже повітря. Любі друзі. Я це зафоткаю. Що таке? А чого він присів? Та ти подиви на це. Давай отак станем. О-та-та-та-та. Боже ти мій. Боже ти мій. А чого ти присідаєш? Що з тобою? Тебе хвороба? А, в нього хвороба, він, мабуть, сідає поригать трохи. Ти що, класнецько? Ти що, класнецько? Ну окей. Можна і так. Можна і так. Та ти подиви, все, ніс чешеться, треба закінчувати. Вже і так часу багато пройшло. Я вже сильно багато балакаю. Так, я знаю, ти мені мільйон разів казав, що ненавидиш море. А я тобі кажу, що від такої роботи не відмовляються. Ну, в принципі, так, я згоден. Якщо... Це що, Титанік чи що? Ікарус Трансатлантик. Я знаю, що було два кораблі, типу, і Титанік, і ще один. І здається, вони оба затонули. Це часом в мене на іншому, не на одному із них. Ну, не на Титаніку, а на іншому. Окей, поїхали. Який класний корабль. Ну, поки не страшно, поки все подобається. Дуже гарно. Не знаю, пограємо ще з півгодинки, мабуть. Оп-оп-оп-оп-оп, добрий день. Приїхали! Ха, а можна було відчинити, прикинь? Так, чекай, давай тоді чуть-чуть вище поїдемо. А, все, шанс упущений, зрозумів. Але ми не відчиняємо двері, ні. Пасажири третього класу, всі сюди, будь ласка. Цього разу ти перевірив нижні палуби. Присягайся, якщо ми знайдемо ще хоч одного зайця, ноги твоєї більше не буде на кораблі. Так, донизу ні. Сюди ні. Давай побігаємо трошки. Все, в нас тільки один шлях. Це класно. І куча кают. А музичка та ж сама. А що так нас хитає нормально? Це наша каюта? Ну там, мабуть, це наша каюта. І сюди можна, диви. Давай спочатку сюди походимо. Блін, тут все далі і далі. Пішли в каюту заглянемо. Ви знущаєтесь з мене? Так, все, перші попавші ж двері, я заходжу. Все. Ніяких оцих, бо мені оці зачиняючіся двері мене бісять. Це капець. Зачем ти мені зачиняєш?
Я ще не обдивився там все. Від Служби безпеки. Кому голові Служби безпеки? Новий порядок набуває чинності з наступного тижня. Ви нестимете особисту відповідальність за його впровадження. Підготуйте всіх охоронців до детального інструктажу. Як вам добре відомо, у нас уже були інциденти з потраплянням небажаних осіб на борт корабля. Ми мусимо запобігти цьому в майбутньому. Якщо коротко, жодних безквиткових пасажирів. Прийнято. Ай-ай, капітан. Так. Клас. Ну цей може присідати, бо в нього, мабуть, ну, всі ноги цілі. Так, я трошки включимо, бо жарко. Ключі. Ключі. А від чого це ключі? Підем знайдем. А ось звідсіль. Хто тут? Хто тут? Щоб пригнутися, натисни. Та ти що, я вже це знаю. Що ти мені оце, ну, такі смішні оце, ну. Так, ціпок. Давай берем. Особисто я його ніколи не бачив, але є такі, що бачили. Звідки й ті чутки? Що він якась потвора чи каліка, уся ця маячня. Ого. А та набалдашник на ціпку такий собі. Ну такий собі, та? Опа. Угу, зачинено. Блін, знову щури. Як мене бісять ці щури? Постійно кругом щури. Ти ба цю картину з страту? Довбуча картина, бляха. Одне радує, що тут немає отої дружини, яка ганяється за нами постійно. Вона мене трішки вже дістала. Механіка класна, але страшно. Так, що таке? Я взяти нічого не можу. Але запам'ятали, та, тут, якщо що, молоток і цвяхи, здається, там у коробочці. Як там сос? Точка, точка, тире, точка... Білий шум. До речі, бачиш, тепер тут все-таки оці предмети шепочуть. От прикольно, мені... Що таке? А, мені подобається, коли отакі, ну, предметики шепочуть. Блін, я б набрав би сос, ну, справжній, але я не знаю, як. Він шукати зараз я не буду. Ми проходимо, типу, отак. Хоп, мене застали врозплох, і я не знаю, як сос. Хто тут? А що тут коїться? Отут, о, перші двері, йдемо в каюту, все. Відчиняємо, дивимося. Виступ століття. Справжнє акторство, небезпечна справа. Потрібна неймовірна сміливість, аби поступитися власною свідомістю і не просто зіграти, а стати персонажем, якого зображуєш. Мало хто на це здатен. І все ж таки трапляється. І після вчорашнього походу до театру Majestic я зможу це особисто засвідчити. Мої постійні читачі добре знають, що я скупа на похвалу та сподобатися мені непросто. Тим більш несподівано, що виконання головної ролі залишило мене без слів. Абсолютно безстрашна гра, нерозбірливе ім'я, переносить в інший світ. Вперше на моїх очах людина на сцені розчинилася, ставши дверима, крізь які персонаж увірвався в реальність. Частину сторінка відірвано. Мажестер, це часом не той театр, в якому сталася пожежа і в яку потрапили дружина і художник. Мені здається, це воно, так? Так, добре, пішли далі по каютам. Тут зачинено. Тут сюди не можна. Тут сюди не можна, а тут сюди можна. Клас. Мені не дуже тут подобається. Тут якісь шуми. Ну це, мабуть, вулиця. Ну, типу, море шуми. А, тут зачинено. А що таке? А тут. О, тут відчинено, пішли. Прокинувся свій мужик, коротше. Йому на цьому сказали, щоб він створив персонажа, він собі броде по пустому кораблю.
Тут привиди? Це не пустий корабель, це, блін, корабель-привид. Це сратий корабель-привид. У нього своєрідна репутація. Змушує акторів на шпиньки перед ним ходити, перш ніж допускає до майданчику. Якийсь новий метод створення персонажа, чи що? Претензійна богемна дурня, якщо тобі цікава моя думка. Але не впирайся. Він не знає слова «ні». Могли б показати фоточку. Хе. Та що тут коїться, алло? Ну то що, що він трохи пришелепкувати? Він режисер, професія така. Ну що, він тобі зробить? Вб'є тебе? Мабуть, таки та. Мабуть, таки та. Капець. Па, тут щось. А, ні, я думав, щось написюкано. Та. Що таке? Я гадаю, це все гра. Ага. Прикольна маска. Прикольна маска. Це все гра, точно, да, чувак, це все гра. Отак і починаються фільми жахів. А що ти паришся, це все гра, піди подивися, це були, мабуть, миші у підвалі. Нічого, там лампочка не працює, та не переживай, на тобі ліхтарика. Від Служби безпеки Ікар Трансатлантик. Усім офіцерам. Більшість з вас вже знає, що на роботу нашого судна відбуватимуться зйомки голлівудського фільму. Надсилаємо вам перелік палуб, що має бути перекрито для звичайних пасажирів. Зрозуміло. І найголовніше, знімальну групу й акторів не можна турбувати. Прийнято. А пішли пофігу. Ага. Ага. І ще тут. Так. Весь світ театр. Але актори підібрані погано. Це хто говорить? Це хто говорить? Покажись мені, падло. Вибір є завжди. Світло в темряві. Вибір є завжди. Я вибираю світло, я мана у темряву ходить. Умекніть мені щось. От паскуда. Ти пам'ятаєш? А що ти хочеш від мене? Перш ніж світ казав тобі, ким треба бути. Чи вдалося тобі згадати, ким ти є? Який ти страшний, дядько. Який ти страшний. А що ти хочеш від мене, алло? Сюди? Ще покрути? Давай, на. Зрозуміло. Нумо. Я змушу тебе згадати. Почні зйомки з свого власного фільму. Світло, камера, мотор. Ага. Стільки людей намагалися стати частиною мого найвеличнішого творіння. Наче у мене був вибір. Лише одна людина може втілити цього персонажа. Лише одна людина достатньо зламана, щоб вибудувати його в собі. І хто це? Газета. Не читається. Ну і фіг з нею. Пішли далі. Так, тут щось. Я в тебе вірю. Як страшно. Ау? Хто там? Хто тут? Уже моторошно, вже моторошно. Ну давай. Що це? Прокидайтесь, містер Гарді. Треба вибиратися з цієї пастки, поки ми тут не загнили. А це якісь строки із... «716». Це код від чого? 716. Хорошо, пішли. А, бачу від чого код. 716. Малюночок про піратів. А, якесь кіно про піратів чи що? Дивно. Зачинено. Тут зачинено, дядько, давай. Як тут? 700.
Як? Колесиком? Так, проведіть мишкою зліва направо. А, понял. Угу. 716. Опа. Прекрасно. Що то було? Що то було? Ти бачив? Я не бачу. Слухай, якась це. Щось я ніхера не второпаю поки. Ми справді попливемо? Лілі, я... Для вас я капітан Бейнс, містер Гарті. Запам'ятайте моє ім'я квартирмейстера, інакше годуватимете акул. Дві дівчинки, здається, гралися у піратів. Здорово, мужик. Ага, зараз прийду. Що таке? Так. Ти з'єбе пахафа. Воу-воу-воу! Нормально так покрутило. Зараза. О, нормально, зійшов. Зрозумів. Зрозумів, зараз поставимо. Ізі. Чотенько, поїхали. Що, тепер сісти треба, може? Ти зараза, бляха, придурок. Може сісти треба? Ні, не сісти. Ой, так і голова закрутиться може. Ага, половинка двері. А, ми можемо проповзти, нормально. Так, тут що ви хочете, щоб я зробив? Та, я не можу туди дістатися, алло. Пам'ятай її. Окей. Як скажете, запам'ятаю. Обов'язково. Мабуть. Та ні, взагалі. Ага, мапа піратів, мапа скарбів. Так. Що ж тут у нас? Праворуч. Нічого. Ліворуч. Щось палає. Ми туди не підемо. Я не хочу. Так, тут? Зачинено. Ну все. А тут не можна, окей. Що таке, бляха? Мене просто не пускала, ну, прозора стіна. Не можна так робити. І я застряг, типу, я думаю, блін, це що, баг, не баг. І я пропустив скрімак. Ай, мать, отак, пішло в сраку воно. Пішло воно в сраку. Отут відчинено, все, отут відчинено, я йду сюди. Що це таке? Я повернуся, бравий боцмане, обшукала все навколо. Здається, є стежка, яку ми можемо пройти. Стежка? Так точно, напевне, залишена братами-піратами, щоб вивести нас у безпечну гавань. Дурня якась коїться. Типу, мене тут лякають не цим, а скрімаками. Ну, не чимось таким, а типу, ну, таким. Отаким. Що це? Щось таке? Два. Що це могло значити? Час і опис дії. 22:05. Кінець перерви. 22:30. Останній ремонтник сходить з корабля трапом на палубі Е. 23:00. Патрулювання берега вздовж корабля. 23:27. Патрулювання біля вантажної зони. Помітив рух тіні. Невисока, ймовірно, дитина. Я погнався слідом та нікого не знайшов. Рядок окреслено червоним. 00:00. Кінець вахти. Прийнято. А зміна вахти у вас не передбачається, пане? Так, ух ти. Клас. Ось воно, містере Гарді. Найшвидше судно з колись збудованих, готове плисти до вогняної землі на всіх вітрилах. Я не бачу ні вітрил. Ще! Наш треба прослизнути на борт. Непомітно. Ой, блін, сюди діти пролізли. Надіюсь, вони живі і здорові. Що тут? Хто тут? Ага, тут зйомки, зрозуміло. Все. Я не заважаю. Там було написано не заважати цій групі для зйомок. Все. Я не заважаю. Ага. Клас.
Оце офігенно. Так, часу вже зовсім немає, вже тут майже 1,5 години ми нагуляли. Виходить, історія доволі довга, тому буде ще одна серія. А що робить? Я не знав, що мене просто застали зненацька про історія про кінозірку цього. Тому я поки закінчую на оцій цікавій ноті. А ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. В опису під цим відео будуть корисні посилання. Там же мене можна підтримати через Buy Me a Coffee або Дяку. До наступних зустрічей. Нехай щастить.